Як на мене, от залишатися в Криму чому важко? Тому що дуже ймовірно, що тебе знайдуть, що ти отримуєш ту повістку і тебе мобілізують. Або йти у в'язницю. Але йти у в'язницю не факт, що ти опинишся у в'язниці у Криму. І коли Крим звільнять і тебе з цієї в'язниці. Тебе можуть вивезти як безліч наших політв'язнів, кримських татар, українців, інших. Тому йти у в'язницю теж дуже ризиковано. І саме тому, на мою думку, залишатися в Криму не найкращий варіант. Ти або помираєш на фронті за окупантів і агресорів, або йдеш у в'язницю, бо знаде. Тому найкращий, на мою думку, вибір – це їхати за кордон. Якщо є таке бажання, безперечно, через третю країну повертатися до нашої країни, в Україну. Але я не думаю, що це дуже реалістичний план. Я не Дякую, знаю, Аділь наскільки. Кіріа. Прилетів наш колишній колега, міжнародний журналіст з Дейлі Сабах. І я нагадаю ще про цю деталь. Це складно сьогодні чути Аділь Гіріїв, вчергово батько якого і є героєм України, який загинув, Рустем Аблятів, віддав життя на війні, будучи воїном в цій війні, яку розв'язала Росія, нагадаю, не 24 лютого, вона розв'язала її з Криму понад 8 років тому, 20 лютого 2014 року, і те, що ми бачимо останні 7 місяців, це лише її повномасштабна частина.